Першу п'ятірку кандидатів у депутати, з якими піде на парламентські вибори, «Батьківщина» оголосили під час свого з'їзду партії в Києві. Очолила список Юлія Тимошенко. Вона, нагадаю, у січні 97-го вперше прийшла до парламенту. На той момент була безпартійною. У 2005-му Верховна Рада призначила Юлію Тимошенко на посаду прем'єр-міністра України. Під час президентства Віктора Януковича з серпня 11-го до лютого 14-го вона сиділа у в'язниці, реабілітована Верховним судом України і Європейським судом з прав людини. Тричі висувала свою кандидатуру на пост президента України. На останніх президентських виборах у першому турі посіла третє місце, отримавши понад 13% голосів виборців. Другий у списку – Сергій Тарута, лідер партії «Основа», голова ради директорів компанії «Індустріальний союз Донбасу» та президент футбольного клубу «Металург». З 98-го року до 2006-го був депутатом Донецької облради та членом постійної комісії з питань землі та природних ресурсів. З 2004-го майже рік був членом ради підприємців при Кабміні. За оцінкою журналу Forbes, входить до 500 найбагатіших людей планети. Став співзасновником фонду Art Invest, що займається поверненням документів культури, предметів культури та мистецтва в Україну. Під час президентських виборів 2019-го подав свою кандидатуру, а потім оголосив про підтримку іншого кандидата в президенти Юлії Тимошенко. Третій у списку – Валентин Наливайченко. Це лідер партії «Громадсько-політичний рух» Валентина Наливайченка «Справедливість». З 2004-го він працював заступником міністра закордонних справ України. З 2005-го до 2006-го був послом України в Білорусі. З 2006-го до 2010-го, а потім з 2014-го до 2015-го очолював Службу безпеки України. У вересні 2015-го заснував громадське об'єднання «Антикорупційний рух». Четверте та п'яте місце у списку – це народні депутати від фракції «Батьківщина», заступник голови фракції Сергій Соболєв та Олена Кондратюк, секретар парламентського комітету з питань свободи слова та інформполітики. Решту кандидатів у депутати «Батьківщина» поки не оголосила.